розподілу у нас є кошти. 13 мільйонів 700 тисяч. Це які ж фірма? Це всі разом. В основному, ви знаєте, мінус ПДФО було 15, плюс 5% акцизу, але в результаті це дало нам плюс. Хочу сказати, які ключові моменти. Перше. Держава, слава Богу, я розраховую, що буде за тримкою, індексує заробітну плату тим бюджетним установам, які фінансуються з державного бюджету. Державну освітню субвенцію для загальноосвітніх шкіл і державну медичну субвенцію. Тут ми маємо державну субвенцію і ми виділяємо на місяць відповідну індексацію. Ті підрозділи бюджетних установ, які фінансуються з міського бюджету, для цього треба суму виділяти з нашого бюджету. Ви знаєте, це в першу чергу стосується наших дошкільних навчальних закладів, там мізерні зарплати, ще раз наголошую, з 2004 року зарплати не піднімали, і на рівні інфляції ми дотепер індексували заробітну плату. Зараз покладено на нас, бо тепер це все було зарахованого державного бюджету. Значить, ми цю суму передбачаємо в розмірі 1/4. Бухгалтерія розрахувала. Чому? Тому що я ще раз наголошую, я думаю, що ми будемо в слідуючих місяцях мати надплану надходження, щоб вона не висіла в бухгалтерії, ця сума. Потребу 4 місяці залишилося до кінця фінансово-поточного року. І кожен раз ми будемо 1/4 виділяти.